Вітайте, вітайте, друзі відзові. На каналі відео Людмила Циганкова континуємо розмови о життю. Часами питаємо у знайомих, що то є життя на їх погляд. Ніхто ж мовим вже то, процес існення, інне життя то школа, або дар, боський дар. Так, прежде всього ми повинні відео, що життя то не наше, життя нам дано від Бога. То есть бесценный боский дар. И, может, в каждой филе у нас отебран. И для того мы должны быть вдячны за ту возможность, что існуємо на такой спонялой планете, как Земля. А для чего мы існуємо? Для развоя, для досконаления, чтобы мы могли гармонично сполдялать існець в таким дужим безграничним оцеані Всесвята. Так як в тим фільмі, який мені дуже подобається, де гра спаняла акторка Меріл Стріп, «Defending your life» в обороні свого життя. Забачте, дуже цікаво. Його моя концепція подобна до тієї концепції. И мы повинны, очевидно, научиться існеть в тим світі ефективно, щоб ми були корисні для Всесвята, а також, щоб то все наше існення було для нас ефективно, для нас радосно, щоб ми отримували задоволення. Ну, життя є школа, так. Школа, в которой наша, прежде всего, энергетичная істота, душа развіється, досконалюється. Ну і життя – то неустанний творчий процес. Ми, подобні до Бога, до нашого Створця, ми теж можемо творити. Да ми і творимо. Ми творимо цю філю, нашу очевидність. Тільки часами ми її творимо несвідомо, ну, напевно, не без помоці Всесвята, не без помоці вищих сил. А ми повинні зрозуміти, що маємо свідомість і ведіть, як свідомо творить своє життя, як бути правдивими артистами своєго життя. Ми як ті артисти, а життя то плотно, на котором малюємо різними фарбами. У некоторых образ поздний стаясь вспанялый, радостный, энергетичный, а у некоторых нецікавый, смутный. И для того мы повинны свядомо кировать, фокусовать свою увагу и кировать их на те об'єкти, об'єкти нашого, нашої виобразні, щоб дати їм хненті, і вони вийшли в свят правдивий, в свят очевистий, в свят очевистий. І так, щоб ми ефективно із задоволенням існіли в оцеані Всесвята, ми повинні ведіти універсальне право того свята, которые с нею и которые мовим о том же ничего нема припадкового. Мы повинны ведеть, что життя то боский дар, то школа, то творчий процесс, эволюционный творчий процесс. И в тим житті ничего припадкового не бывает. Же життя складається з малюткіх філь. І в кожній філі, в кожному уламкі, щось умира, щось відпада, а щось родиться нового. І, очевидно, теж ми повинні відіти, що життям реальним керує той свят невідіальний, свят духовний, керує своїми універсальними правами, правами Всесвята. О тим ми будемо розмовляти
наступному відео. Всього доброго, до відзення!